це агрус на стеві вареничку. А це сметанка з маскарпоне. А давайте мені отак. От з вареничком, так? Скільки таке? Давайте, таке 35 стартує, а так як вже... Я вже мальчик, воно більше не можу. Як? Добре, добре, зараз почекайте, я... Оп-оп-оп-оп. Ви потримаєте? Так. Давайте я вам зараз... Ось дивіться, у мене спеціальна ця штучка. І я вам пакетики віддаю, що... Ой, чи може ви хочете обрати, бо я так взяла? Ні-ні-ні, яка тримайте. Ага. Ой. Я як... Може ви можете на банку задонатити одразу? Ні, от ми отак вам даємо спасибо. Бо я долучилась до збору. На... І мені не вистачає там в банку, тому що ми можемо зробити? Ну, зробимо своїми руками, що можемо. Да. Дякую, все складаю, все є. Спасибо. Ви ж можете підійти, дивіться воно. Воно фара є. Зараз підемо шукати. Зробили для людей, по-домашньому. Іра! Дивіться, в мене ще такий суперсмачний. Суперсмачний тортик маскарпоне. Обирайте то пиріг з агрусом на стеві, а то ведмедики зі сушенкою. Який хочете? 175. 175, я вам даю. Попробуй. 300. Чекайте, 300. 300 достатньо. Ой, дякую, дякую, бо я ж... Бруктовар попіклувалася, про здачу, чи про таке все, я кажу. Зі сметанкою, з печивом, це пиріг. 35 гривень, це 50 гривень. Ні, щоб не такої калорійні, давайте пирог. Давайте, зараз, а де, а, воно, зараз я візьму. Так, тримайте, здачі не треба. Так. Де? У вас буде без здачі? А, ви взяли на мазок. Дякую, дякую. Дякую. Та погода класна. Так. Так, долучаємось, пісточка, збір на ЗСУ, не просто купляємо, а допомагаємо нашим спеціальним силам оборони. Так, ще хтось буде? Маскарпоне. Це яке? Це яка маска? Добре. Так, мама, що буде? Так, де мала? Я багато людей, і вони всі давати. Так. Оборот, мабуть, зараз. Добре. Він такий живий, ми тільки його ввечері зробили. Чого ж у товарний виход? Що буде зараз, щось буде біжати, міняти мені? Чи 250? А мене так. Дякую, так це я кладу все на ЗСУ. Зараз я свої ще докладу і всі чужі. З мене такий. А давайте нам теж, ми хочемо. Так? Да? Супер, зараз вам все дам. Дівчатка, бо зараз ще шматочок, це не наш. Це ваш, все ваше. І ось тися ще трошки. Опа. Тепер зараз. Давайте. Це по 50 гривень. Тримайте, супер. Боже, дякую вам. Все збираю. Потім все переведу до себе в банк. У мене є монобанк, банка, що все офіційно. Нікуди я собі це не... Бо я така, що сама до цього боялася долучатись. Бо всі такі, знаєте, не дуже добросовісні бувають. Допомога на ЗСУ, пиш на пич. Тістечко прикройте, будь ласка. Не просто так, а якесь смачненьке. Тишка, буває. Холодно, наверное. Потім... На
ЗСУ допомагаємо, тістечко купляємо. Смачненьке домашнє тістечко. Домашнє смачненьке тістечко. Побудовуйте дозволено ЗСУ. Тістечка, склад, все вам можемо розказати. Все смачне, все домашнє, без всяких стабілізаторів. Обирайте. Якщо хочете, можете і на банки скинути одразу. Так, подійте, давай я допоможу. Обирайте хоч все. Дякую, все буде. Да, гарно. Боже, де моя коляска? Воно. Ми придбаємо от пиріг один і от такі точки придбаємо. Ми всі якби працюємо над одним заради перемоги. Так що ми всі теж якби все, що можемо, якби, чим тим і допомагаємо, завжди долучаємося, завжди купляємо. Заради перемоги, щоб була перемога. Долучаюся, у мене син воює, невістка теж така воєнна. Так що ми підтримуємо і слава Україні, і щоб вони всі вернулися додому. Ми чекаємо перемогу. Супер, дуже класна ініціатива. Хто як може, хто скільки може, так, допомагати треба, тому що війна в країні. Треба допомагати, треба хоч чимось. Хоч я, у кого яка є ситуація, яка є можливість, треба допомагати. Я сказав, що я зможу з тобою допомагати піти. Все ЗСУ, нам не треба їх підтримувати, тому що вони захищають нас і нашу країну. Наше мирне небо захищають. А є тістечка за 35 гривень, за 70 гривень та за 50. Кожен може підібрати на свій власний гаманець, так? Є, так. Ми бачили, що люди також дають кошти і говорять, що здачі не потрібно, тому що це наше. Да, буває, просто дають, нічого не придбають. Велика ініціатива, це не моя, це менторшіп груп від Projector. Це така команда, яка проводить і консультації безкоштовні на допомогу ЗСУ по менеджменту, по візуалу, по різним таким направленням. Але вони проводяться безкоштовно, але ти донатиш. Також я просто в них проходжу зараз навчання, і я побачила, що вони пропонують долучатися з маленькими сумами, просто збирати, хто хоче з людей, збирати зовсім потрошки, наприклад, 1000 гривень, 5000 гривень на своїй аудиторії в Інстаграм. Я думаю, а чому я не можу допомогти? Ну, чому особливо після всіх цих останніх подій, та взагалі кожен раз ці події, вони як заново, знаєте, воно дуже б'є. І я думаю, я ніколи таке не робила, але мене це якось надихнуло. І це в мене, ця ідея в мене виникла саме от долучитись, саме от в момент других роковин війни, повномасштабного нашого цього вторгнення. І якось так просто. Я почитала, вони дійсно прозора компанія, яка вже придбала один БПЛА, це було до Нового року. Вони самі працюють напряму з хлопцями з ССО. Хлопці їм пишуть, які в них запити. Вони вже купляли і польову кухню, вже купляли і звичайні дрони. І зараз вже купили один безпілотник цей, але ще потрібно до нього там. Ну, я в цьому не дуже розбираюсь, вони мені написали ці машини і все. І вже назбирали 1 300 000 з чимось там тисяч гривень. Я теж хочу давати щось корисне. Я написала в своєму інстаграм також, що я можу там, якщо донат більше 300 гривень, я можу проконсультувати от майбутніх або початківців, або в майбутньому, або професійних, тільки на своєму шляху становляться волейболістів, бо я в минулому грала в волейбол, то я можу проконсультувати, поспілкуватись, якісь, може, психологічні якісь поради, тактичні, технічні. Це можу зробити також, я це не вказувала, бо ще так трошки соромлюсь. Обробити відео можу, це в мене ще, знаєте, таке. Це я вам вкидаю цей спойлер, так, що може, якщо що, то я можу ще запропонувати свої послуги як відеографа. Ось, і вирішила, думаю, в мене є золота просто друга моя мама, свекрушенька. Я запитала, кажу, як гадаєте, чи вам не складно буде? Вона каже, та з радістю, супер, класна ідея. А чого не використати таку ідею, якщо їй подобається це, наприклад? Якщо чесно, левову частку пекла вона. Я займалась акаунтингом, як називають, підраховувала кількість, що ми витратили, що приблизно, щоб суму, щоб це було і доступно людям.
але й щоб, щоб саме ну, щось заробити не для нас, я ж кажу, для людей, ось, які в нас захищають. Так що це все вона, це слава їй, вся слава по тістечкам їй, рецепти пошуки. Ви сказали, що ви вперше вийшли чи не соромилися, і ми бачимо, що ви разом з дитиною, з дітьми вийшли, і чи не складно було, тому що це і треба і за дітьми глянути, і продати, і... Ні, соромитись то взагалі не моє, знаєте, я ж кажу, спортсменка в минулому, я на такі корти виходила, там стільки людей було, що наше містечко, це мені всі тут рідні люди, навіть кого я не знаю, чесно. А от з приводу, ну, я соромилась тільки тому, що я не знаю сильно там, як підійти, як запропонувати. З дитиною дійсно складно, з маленькою, тому що він і бігає усюди, і стоять на одному місці не може, а ще ж по обидва боки ці підноси, розноси. Старший хоч допомагає, це добре. Вже. Чи буде надалі ініціативи такі продовжувати? Ой. Буду дивитись по своєму тепер часу із ним, тому що це так треба, я тепер зрозуміла, що це треба ще детальніше планувати і може залучати, бо в мене зараз теж сьогодні вихідний, але у чоловіка справи, він не міг довго там постояти з дитиною, щоб я походила. Буду намагатися, чому ні? Треба завжди долучатись до допомоги. Чи є певний час, на коли потрібен цей БПЛ? Чи вам якісь часові рамки не ставлять? Часові рамки не ставлять, ви знаєте, це залежить від нас. Тих, хто збирає, але ну, всі ми розуміємо, що чим швидше, тим краще, тому що наші люди гинуть, ну ви бачите. І вчора, 2 числа, як що сталося, не хочеться впадати, знаєте, в якусь депресію, бо в мене вчора був цей цілий день, я проривіла і про діток, і про людей. Ну, я така трошки емоційна людина. І мені дуже хочеться, щоб скоріше зібрати та допомогти хлопцям, щоб вони це все могли швидше побачити. Там, на стороні ті, які знаходяться наші, скажімо, красиво вороги. Не буду в ефірі пі робити.